Делятинський НВК – навчально-виховний комплекс, а це загальноосвітня школа 1-3 ступенів і дошкільний навчальний заклад з басейном – це ціле дитяче місто. Працює Делятинський НВК на альтернативних видах палива. Матері вихованців дитсадка Делятинського НВК повідомляють у своєму зверненні про проблемну ситуацію із тепловим режимом у цьому дошкільному закладі. Дитина хворіє, зараз вдома, бо хвора. Температура 38 не паде. З чим зв'язано? З холодом. У дитину в басейн ходить, хотілося, звичайно, що хотілося, щоб було тепло. Ми приходимо 15 градусів тепла. Чому 15 градусів? Тапці ми даємо зимові. Коці з дому даємо теж, щоб діти укривалися, бо холодно. Що ми? Ну, від нас що може? Ми зібрали збори, стараємося з батьками, щоб усі зійшлися, щоб добитися чогось. На нас ніхто не приходить, не підходить. Що ми маємо робити? До кого нам звертатися? Садик у нас навчальний дошкільний заклад дуже хороший. Претензій до навчання, до ставлення дітей, до вихователів ми не маємо. У нас тільки одна проблема, другий рік – немає тепла. Діти в групі 11, бувало таке, я приходила, в групі було 11-12 градусів. Так само в нашому закладі є басейни. Неможливо зараз дитину відправити в басейн. Вона там в басейні вода тепла, вона переходить коридорами, заходить в групу, в приміщення 12 градусів, дитина на другий день кашляє і шмаркає, і в нас йдуть гроші на лікарство. У нас одна проблема вже другий рік, немає у нас тепла. Погані дрова завозять. Я свідком того, що у нас погані дрова. Дрова з-під снігу, як ці дрова можуть нагоріти заклад такий великий. Про шляхи вирішення даних проблем із теплом у Делятинському навчально-виховному комплексі і про всю ситуацію переходу шкіл і дошкільних закладів району на альтернативні види палива у всіх подробицях доповів начальник відділу освіти Надвірнянської РДА Степан Свирилов. У комплексі питання забезпечення відповідного теплового режиму в школах і дитячих садках міста і району – це надзвичайно непросте питання. А проблему звернення матерів-вихованців дитсадка Делятинського НВК очільник освіти району бачить і значно ширше, а також бачить і шляхи їх вирішення під час підготовки до нового опалювального сезону. Після переходу відповідно на альтернативний вид постачання палива, також залучення інвестору, ця проблема до кінця на сьогодні не вирішена. Навпаки, десь аналіз показує, що ця система опалення потребує додаткових капіталовкладень, модернізація потребує теплотраса. Також ті групи, в яких температурний режим не вдається дотриматись, напевно, потребують десь інженерного вивчення з метою десь збільшення кількості точок теплопостачання в самих групах, модернізація насосного обладнання, його авторозміщення для того, щоб потік був рівномірно розподілений поміж всіма ділянками. Делятинський НВК, він є досить по площі великий навчальний заклад, тому що там є шкільна частина, яка і дошкільна, яка майже рівна між собою. І однозначно будуть прийняті міри, і ті мінуси, які на сьогодні є, щоб протягом цього періоду були усунені до наступного опалювального сезону, дасть Бог уже нам цей пережити, він достатньо непростий.